Я Наталя з центру Бендукідзе. Ми український аналітичний центр, створений в 2015 році друзями та однодумцями Кахи Бендукідзе для розповсюдження ідей вільного ринку, економічної свободи і верховенства права в Україні. Робимо ми це шляхом аналізу державних політик, проведення досліджень, підготовки рекомендацій та реалізації освітніх ініціатив, як ось проект з економічної грамотності. Я Валентин Красноперов, представляю просвітницьку ініціативу «Останній капіталіст». Ми несемо в суспільство цінності свободи, вільного ринку і економічних принципів, які зроблять країну багатшою і розвинутішою. Ми в центрі Бендукідзе та «Останньому капіталісті» вирішили зробити наші стосунки офіційними і підготувати для вас YouTube-шоу під назвою «Що там з економічною грамотністю?». Назва говорить сама за себе. Нам цікаво перевірити, наскільки наші співгромадяни обізнані з щоденною економікою. Тим, з чим вони свідомо чи несвідомо мають справу кожного дня, або під впливом чого вони живуть. Від економіки не сховатися. А базові економічні знання необхідні кожному, незалежно від віку, обраної спеціальності та професії. А сьогодні з Наталею ми запитаємо, чи сплачуєте ви податки, купивши морозиво в супермаркеті? Так. Ну, я думаю, да. В ціну вже закладен процент, який йде на податки. Мені здається, що сплачуємо, оскільки в ціну вже входять ці податки. Це закладено у вартість продукції магазину. А де ви можете побачити конкретну суму, яку ви сплатили? Чеку. Там прописано це. Чек, який ми отримуємо, там вже написано відсоток податків, які ми сплачуємо, купуючи ці товари. І окрім того, що підприємець заплатить свої податки, як на прибуток, до прикладу, ви справді в супермаркеті сплатите додатково податок на додану вартість, який складає 20%. А якщо ви хочете перевірити, яку саме суму ви віддали сьогодні державі, просто гляньте внизу чеку і там все побачите. Наступне запитання на сьогодні – це що таке соціально відповідальний бізнес? Це той бізнес, який сплачує податки без чорного цього, як намагатися... Чорної бухгалтерії? Без чорної бухгалтерії, дякую. Без намагання уникнути цих податків, які чесно, без робітників, які не сплачують податки, працюючи на цього роботодавця. Як на мене, це так. Це бізнес, який офіційно оформлює своїх працівників, офіційно сплачує податки з реалізації своєї продукції. Це який платить ці налоги і який та саме природу не загрізняє. Це той бізнес, який розуміє, що треба виплачувати. Да, платити налог. Ну, розумієте, в нашій країні это очень не хочется делать, потому что страна не заботится о своих гражданах глобально. Ви кажете про те, що якщо б уряд би якось краще б використовував ті податки, які ми сплачуємо, ви більше б йому довіряли, тим самим це більше б спонукало взагалі людей би сплачувати ці податки. Довір'я було б у людей більше, я із шоу-бізнесу, да? Тобто я мене удивляє, що наш президент із тої ж сфери, з культури, а ця сфера дуже пострадала після, ну, во время коронавірусу, і мене удивляє, чому так мало уваги уділено, тому що це важливо, ми ж моральний дух підтримуємо. І тому, в принципі, платити налог від своєї діяльності, я не отримую ніякої защити від країни, ніякого... Тобто ви взамін нічого не отримуєте, да, правильно? Так, таке чувство моральне, і тому поки така ситуація, тобто що податки не дуже хочуть... люди оплачувати, но все равно нет другого пути, надо с себя начинать. Ну, когда становишься уже вот владельцем, да, предприятия, понимаешь, что платишь налог, тогда и гражданская осознанность возрастает, и тогда можно спрашивать со стороны. Вот я буду спрашивать жестко. Хочу зробити наголос на тому, що якщо бізнес працює в рамках чинного законодавства, сплачує податки та виготовляє корисну для суспільства продукцію, він уже є соціально відповідальним. Він дбає про своїх співробітників, про своїх клієнтів та про суспільство загалом. Адже надає вам послуги, які вам всім потрібні – воду, хліб, таксі, все, що треба людям, і створює робочі місця. І вже є справді соціально відповідальним. А також ми спитаємо, коли виникає дефіцит товарів.
Це може бути як от нещодавнє регулювання цін на бензин ручне, це може бути як, ну, якісь, наприклад, обмеження, які влада вводить на будь-які товари, і через що їх не можна або розмитнити, або завести до країни. Ну, це дуже багато може чого бути. Але це все у більшості це відбувається через якесь втручання влади в регулювання цін або засобів, якими завозяться будь-які товари. Коли попит перевищає, да. Ну, це перше, а по-друге, коли є государственне регулювання, от тоді точно не вистачає. Можливо, через їх конкуренцію, по-перше. Є товари, які більш актуальні зараз, мабуть, по-перше, через це. А давайте ми виберемо актуальний товар і уявимо, що завтра з полиць супермаркету зникає цукор. От як ви думаєте, в яких умовах він може зникнути? Мабуть, якщо йому знайшли якусь іншу заміну, яка є більш, мабуть, дешевшою та більш продуктивною. Вигідною. Ну, от бачиш, люди вже мислять шумпетерівською творчою руйнацією. Да? Насправді, мені здається, ну, є просто такий економічний ефект, коли, наприклад, зникає карета. Чому? Тому що з'являється автомобіль. Так? Ось. Ну, вона може як туристичний об'єкт бути, але взагалом вона зникає. Ну, це як в корону було, коли люди боялися, що не буде как бы, на що кушати, на що жити, що завтра неізвісно. Підвищення попиту. Ну, значне підвищення попиту, аномальне. Значне підвищення попиту. До прикладу, він може мати породній чинник, як, наприклад, нестача або неврожай тих самих бурячків або помідорів. І то саме ви виходите на ринок і бачите, що збільшилась ціна, і знайти той чи інший продукт важче. Ось. А є і регуляційні речі, коли, наприклад, держава, так зараз Білорусі, наприклад, вона думає, що хліб треба регулювати або щось інше можна регулювати. І, на жаль, не стимулами, як, наприклад, зменшити податки і спонукати того чи іншого підприємця до того, щоб він мав кращі умови для того, щоб в складних у яких певних умовах виготовляти товару більше, тим самим людям допомагати їх купляти і мати. Держава може так встановити певну регуляцію і підприємство знаходиться між молотом і ковадлом, де створюються є природні чинники, наприклад, не врожай зерна, йому важко того хліба по той ціні випускати. А разом з тим ще й регуляція зверху держави, тим самим він попадає і до свого розвитку проблеми має, і зменшується тим самим продуктів на ринку. Ну і ми повинні розуміти, що коли держава втручається в таку ситуацію, зазвичай вона це робить шляхом регулювання цін. І у такому випадку ціна зазвичай встановлюється нижче рівноважної. І якщо ми говоримо про вільний ринок, у такому випадку виробнику буде просто невигідно виготовляти такий товар. Тому й не дивно, що він пропадає з супермаркетів. Або альтернатива цьому – це може бути монополізація або викуплення державою певного сектору і зменшення якості, і зменшення і якості, і кількості товару, який був на ринку. Ну, наприклад, ми можемо побачити наші плацкарти українські в Укрзалізниці, які є таким соціальним фактором, коли держава встановлює низькі ціни, регулює безпосередньо, володіє самим цим складом рухомим вагонів і не може довести його до нормального пуття, адже немає ні цін, ні грошей для того, щоб досконалити, немає ні можливостей і компетентності так само. Дивіться нас. І нехай з вами буде економічна грамотність.